ситуацію на запорізькому напрямку просто зараз дізнаюсь від бійця першого окремого загону центру спеціального призначення Омега на псевдо Танто. Я вітаю вас і слава Україні! Героям слава! Перш ніж перейти до розмови, хочу долучити глядачів до збору спецпідрозділу. Вашому спецпідрозділу потрібен реп, і якщо ви, наші глядачі, можете допомогти донатами, переходьте за QR-кодом або переказуйте гроші на банківську картку, номер якої ви бачите на екрані. Отже, яка ситуація на напрямку в цілому, якщо можна про це казати, і саме на тій ділянці, на якій боронить ваш спецпідрозділ? Ситуація наразі дуже напружена, ворог не полишає спроб штурмових дій, постійні штурми малими піхотними групами, також ворог застосовує зараз мототехніку активно в штурмах, тому ситуація доволі важка, але ми прикладаємо максимальних зусиль, щоб ворога стримувати на цьому напрямку. Яким озброєнням найбільш ефективно нищити саме ці малі штурмові групи ворога? Звісно, це FPV-дрони. Наразі це один з найефективніших і найрезультативніших засобів ураження малих піхотних груп. Я так розумію, що одним із основних типів озброєння є і реби, як у нас, так і у нашого ворога. Розкажіть нам, а наскільки інтенсивно вони їх застосовують і як протидіють нашим БПЛА? Так, реб наразі це, в принципі, єдиний спосіб захисту від FPV-дронів. Це, можна сказати, постійні перегони озброєнь. Оператори БПЛА шукають нові хвилі, на яких можна літати. А ми, в свою чергу, підбираємо реп таким чином, щоб ці хвилі глушити. Тому це постійні перегони, як в нас, так і зі сторони ворога. Тобто з'являються нові дрони, з'являється новий реп. Відповідно, підбираються нові хвилі керування дронами. Тому це постійно треба оновлювати апаратуру для того, щоб ефективно, можливо, було протидіяти цим дронам. І от саме зараз ми, українці, можемо допомогти нашим спецпризначенцям з підрозділу Омега оновити цю техніку. Ви бачите QR-код на екрані. Доєднуйтеся, донатьте, тому що ми вже сьогодні в ефірі говорили про те, що дрони, вони не лише нищать ворога, вони перш за все допомагають нашим бійцям і убезпечують їх. Застосування БПЛА неможливо без використання оцих засобів РЕП з обох боків. Чи достатньо таких засобів у нас? Ну, вочевидь, я так розумію, що якщо ми звертаємося до українців, то недостатньо, тим не менш. А у противника? Достатньо у противника цих засобів. В них взагалі цей напрямок дуже розвинений на державному рівні. В нас такі засоби теж є, але, на жаль, недостатньо, тому що ці засоби РЕБу, вони потрібні як на техніку встановлювати, так вони потрібні і на позиціях, і потрібні піхотним групам переносимі засоби РЕБу. Тобто дуже-дуже багато ми зараз потребуємо різноманітних засобів боротьби. І от те, що побачила у вчорашніх зведеннях, що посилилися натиск росіян саме на запорізькому напрямку, а Інститут вивчення війни, аналітики пишуть про те, що на стику двох областей, Запорізької та Донецької, в Реміївській цей виступ, можливе, вони прогнозують теж наступ росіян. Розкажіть нам, що ви фіксуєте? Чи посилюють вони, збільшують своє угруповання? Який характер носять їхні атаки? Якщо чесно, якогось посилення ми не бачили. Можу просто сказати, що інтенсивність бойових дій, вона стабільна дуже на високому рівні. Вище навіть складно уявити, тому що це постійно працює як артилерія, так дрони, так і піхотні штурми відбуваються. Тому я можу сказати, що інтенсивність і не зменшувалась, і не збільшувалась. Вона стабільно залишається на дуже високому рівні. Дуже інтенсивні бої йдуть.
І аби послабити ці бої з боку росіян, ми можемо долучитися до збору для спецпідрозділу «Омега». Збираємо на РЕП, і ви бачите QR-код. Неважливо, яка сума, кожна гривня буде цінна, аби вберегти життя наших спецпризначенців. Ще хочу вас розпитати, а от ви кажете, що особливої інтенсивності немає, тим не менш авіація. Чи стали вони її застосовувати активніше? І ви ж можете і бачити вглиб, в тил ворога. Раніше казали про те, що на Покровський напрямок для наступу росіяни були змушені на Харківський перекидати з інших напрямків свої підрозділи. Чи, можливо, цього натиску такого немає на Запорізькому напрямку через те, що вони перекидають звідти сили? Є такі факти? Ні, на жаль, ми фіксуємо майже щодня пуски КАБів. Авіація працює, як і працювала. Постійно керовані авіабомби прилітають по позиціях. Тому ми не бачимо того, що в них стало менше авіації. Вони постійно працюють, продовжують її застосовувати на нашому напрямку наразі. А пересування підрозділів піхотних, бронетехніки на інші напрямки? Дивіться, зараз за рахунок FPV-дронів техніка броньована майже не під'їжджає дуже близько. Ворог зараз наразі під'їжджає до тієї межі на техніки, де ще не достають дрони. Надалі вони використовують або мототехніку, вони пересуваються на мотоциклах, або пішими малими групами піхотними. Тому так, щоб близько бачити багато техніки, наразі ми не спостерігаємо. Це, в принципі, завдяки тому, що дуже ефективно працюють наші оператори ВПЛА. І ми завдячуємо їм і вам, дякуємо за захист. Це був боєць першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» на позивний «Танто».